в головах людей твориться такий, знаєте, трохи хаос через це все. Тому що ну йшлося завжди про те, що після революції прийшла постреволюційна ота влада, яка перемогла. А тепер ми стикаємося з тим, що знову ж таки ця влада розставляє запобіжники у вигляді. Ну тому що ми можемо говорити про те, що ми там висуваємо їм певні вимоги, але ж вони нам натомість кажуть, що вони приймають і роблять реформи в Україні. І освітня, і медична, і пенсійна, все є. Тобто те, про що вони заявляють, вони роблять. Про їхню якість, ну тут вже експерти мають судити, і люди будуть бачити це результати. Це дуже важливо. Як, от я вас хочу запитати, наскільки, ну, наскільки це небезпечно, наскільки зараз опозиції важче працювати в тих умовах, ніж це було в форматі, коли була влада Януковича, скажімо так. Це дуже, дуже важливо для розуміння людей. Влада, вона була по ту сторону барикади проти режиму Януковича. Ця влада постмайданівська, вона знає, які помилки робив Янукович, навіть для того, щоб ця революція відбулася. Бо повірте, без його помилок революція би не була переможною. І тому ця влада робить все для того, щоб унеможливити оці помилки Януковича, хоча постійно наступає на ті самі граблі. Особливість тої влади полягає в тому, що вона з самого початку взяла на озброєння таку методику. Вони починають зомбувати людей. Нам потрібні реформи в пенсійному законодавстві, в системі охорони здоров'я, судову реформу, адміністративно-територіальну. Потрібно? Так, звісно, що реформа потрібна. Але коли вони переконують людей, що треба реформа, вони представляють своє бачення тої реформи, яка насправді відповідає їхнім інтересам і інтересам олігархів, а не інтересам простих людей. В результаті, нав'язавши думку про потребу реформи, влада протягує свій варіант, який абсолютно неприйнятний є для сьогодні суспільства. Починаючи з люстрації. Коли вони назвали закон, прекрасно, закон про очищення влади, про люстрацію, а насправді цей закон відправив, скажімо, під люстрацію, даруйте, секретарок, які документи з одного кабінету в інший проводили. Або вони кричать, ми провели супер зараз пенсійну реформу, ми підвищили пенсію пенсіонерам. А насправді це велика маніпуляція, бо тих 100-200 гривень, які вони підвищили, зовсім не компенсують окремим категоріям пенсіонерів можливість купити продукти в магазинах і на ринку, чи проплатити кожного місяця зростаючі тарифи. Або розказуючи про велику медичну реформу, фактично призвели до того, що тепер, якщо вона війде в дію, це буде реформа для багатих. Тобто багаті, хто мають кошти, вони зможуть користатися охороною здоров'я. Хто не буде мати коштів, він не буде мати вибору, він хіба в чергу на цвинтар буде ставати. Тому що первинна і паліативна допомога лишень буде платною зі сторони держави, а все решта буде з кишені хворого, особливо спеціалізованого. Спеціалізована допомога. Я вже мовчу про створення такого собі суперкорупційного органу Національного центру здоров'я, який буде розпоряджатися вже в проєкті бюджету 112 мільярдами, а очевидно після введення в дію 5% фінансування ВВП на охорону здоров'я, це майже 170 мільярдів. Тобто влада впроваджує всі ці реформи виключно для того, щоб пізніше користатися плодами тих реформ для збереження своєї влади, а не для простих людей. Бо сьогодні, провівши адміністративну територіальну реформу і провівши вибори в окремі новостворені об'єднані територіальні громади, вони узалежнюють власник і керівників цих громад і місцеву владу ще більше від адміністрації. Тобто децентралізація, про яку вони говорили, де-факто перетворилася в суперцентралізацію. І сьогодні, щоб об'єднана територіальна громада мала нормальне фінансування, вона буде ходити з протягнутою рукою до адміністрації, просити кошти. В результаті адміністрація зможе впливати на об'єднану територіальну громаду, коли прийде час виборів. То саме з системою охорони здоров'я. Коли сьогодні головні лікарі будуть вимушені серйозно бути залежними від центральної влади, де ж тоді децентралізація. І в даній ситуації ми бачимо повну маніпуляцію тієї влади з тим так званим процесом реформування різних галузей нашого життя.